Чи вплинули нововведення на темпи виробництва дронів? І що іще потрібно? Про все це поговоримо із нашим гостем Валерієм Яковенком, співзасновником Drone.ua, експертом у сфері безпілотних технологій та робототехніки. Я вітаю вас, пане Валерію. Вітаю. Ми всі розуміємо зараз, що війна в Україні – це боротьба технологій, останніх розробок, особливо в повітрі. Зараз на фронті використовуються і західні, і азійські дрони, але нас цікавить насамперед наші українські розробки. Скажіть, будь ласка, на якому рівні зараз Україна знаходиться в плані виробництва власних дронів? І про які типи БПЛА насамперед ми зараз говоримо, що ми виробляємо найбільше? Нам дуже потрібно дивитися в динаміці на цей процес. Якщо порівнювати це з початком війни в 2014 році, коли в нас був певний перший зріст технологічних компаній, що виготовляють дрони, то це не можна навіть і близько порівняти з тим, що почало відбуватися зараз на цій лінії фронту. Виробництво дронів, виробництво робототехніки є одним з однією з найактивніших галузей, що зараз розвивається. І кількість команд, що працюють в цій сфері, вона збільшується фактично щотижня. І цьому допомагає як зустрічні кроки зі сторони держави, так і чітке розуміння, що війна, котра зараз відбувається, це та можливість зробити і використати робототехніку. Саме за рахунок технологій має Україна захищати свої кордони, захищати своїх людей і не піддавати зайвим ризикам військових. Тож зараз ми бачимо, як індустрія зростає щотижня. А оця підтримка з боку держави, про яку ви згадали, от зокрема і скасування там мит, наскільки це впливає на збільшення виробництва? Це впливає не лише на збільшення самого виробництва кількості юнітів, що можуть вироблятися. Це впливає на певні кроки, що впливають на рішення відкривати такий напрямок чи інвестувати в нього кошти. Наприклад, звільнені від мита і ПДВ комплектуючих чи дронів, що мають постачатися на фронт, це зменшення капітальних вкладень у цей розвиток, у цей напрямок, і це дозволяє виробити більше або навіть виконати певні кроки з розробки прототипів швидше, ніж це було до прийняття таких рішень. Звільнення від додаткового документального оформлення чи зайвого документального оформлення певних дронів дає можливість швидше їх завозити і швидше обертати логістичні процеси стосовно постачання обладнання, і це дає можливість так само збільшити кількість обладнання, кінцевого обладнання на лінії фронту і фактично впливати на результат нашого контрнаступу. Тож це комплексна історія, котра однозначно впливає. А хто зараз виступає, так би мовити, рушієм роботи над створенням власних апаратів? Це державні, я маю на увазі, конструкторське бюро, якісь компанії, чи приватні все ж таки? В всьому світі розвиток технологічних компаній – це прерогатива саме приватних ініціатив. Держава – це певний стимулюючий фактор, але насправді ефективність, ну, вона знаходиться лише в наших руках. Потрібно інвестувати свій час, гроші, увагу для того, щоб придумувати щось нове, а держава може просто допомагати. Тож кількість компаній, що зараз відкриваються в цьому напрямку в Україні, вона збільшується. І що дуже важливо, коли іноземці бачать такі рухи держави стосовно підтримки власної індустрії, вони більш легко йдуть на інвестиції в ті напрямки, котрі зараз так важливі в Україні. Тож, для нас це можливість отримувати гроші, отримувати зовнішню експертизу, бо технології, котрі використовуються зараз на лінії фронту, вибачте, але це не українські технології. Вони побудовані в Україні, але це технології цивілізованого світу. І нам, окрім наших найкращих і найталановитіших інженерів, потрібні так само інженери з західних країн, і вони долучаються активно до роботи з українськими виробниками. От стосовно того, що це європейські технології, от цікаво, наскільки взагалі наші українські дрони, власне, є українськими? Скільки там деталей наших і яких, можливо, деталей не вистачає?
Це абсолютно правильне питання. Справа в тому, що дрон сам по собі як пристрій – це комплекс різних ланцюжків постачання. Це окремо постачання виробництва камер, це окремо постачання виробництва батарей, це окремо постачання виробництва корпусів. Це величезна купа різноманітних дрібних деталей, які мають дуже важливу функцію в одному дроні, і без одної цієї, без одного цієї елементу технологія працювати не буде. І що зараз відбувається? Від найпростіших компонентів, що починають вже вироблятися в Україні, локалізація збільшується. Тобто постійно з'являються нові і нові і нові компоненти підприємства, котрі вже починають навколо себе створювати власні мікросхеми, планувати роботи і працювати над використанням виробничих потужностей для власного створення певних компонентів, і це буде збільшуватися. Що має зробитися? Це не прерогатива окремого якогось підприємства створити власне виробництво камер чи акумуляторних батарей. Це певна екосистема індустрії, де мають з'явитися гравці, що будуть як ланки постачання виготовляти такі комплектуючі для різноманітних виробників обладнання, різноманітних виробників робототехніки. І це фактично зараз відбувається. Створюється екосистема з виробництва певних компонентів, що використовуються в дронах. І це не просто окремі виробництво дронів, це те, що може вплинути ще більше на розвиток цієї індустрії, тому що новим компаніям відкриватися і створювати власні дрони буде легше і швидше. Скажіть, а чи є взагалі сенс рухатися до повної локалізації, щоб всі деталі дрона були вироблені в Україні? Чи все ж таки нічого немає страшного в тому, що частина якихось компонентів надходить там з західних країн? Є дві точки зору. Перша точка зору говорить про те, що нічого страшного в тому, що Україна є елементом глобальної економіки з доступом до всіх найкращих технологічних рішень, нема. Тобто всі технологічні рішення, всі компоненти ми можемо закуповувати в наших партнерів, котрі їх виготовляють, вони їх придумали, вони їх виготовляють. Але якщо ми подивимося у якусь у середньострокову та далекострокову перспективу, то ми можемо, по-перше, згадати, що Україна є однією з небагатьох країн світу, де, наприклад, літакобудування відбувається виключно всередині країни, і це можливість створювати власні літаки. А це елемент дуже важкої інтелектуальної розробки. Вони можуть відбудовуватися в рамках однієї країни. Тож, коли ми говоримо про захист обладнання, про безпеку обладнання, в нас є вже приклад, як можна зробити, щоб локалізувати найбільшу частину виробництва тут. Чи є це критичним прямо зараз? Ні. Ми можемо імпортувати компоненти, ми можемо робити з них дрони прямо тут чи на кордонах на території країн НАТО. Але в майбутньому кількість локалізації має відбуватися саме тут найбільша. І саме тут має створюватися підприємство Боїнга чи Lockheed Martin на рівні з нашими українськими виробниками. Бо тут буде не лише виробнича потужність і лінії по постачанню компонентів для дронів. Тут будуть і вже є найкращі інженери світу. А щодо темпів виробництва, от як думаєте, скільки дронів, ну там, приміром, на місяць має виробляти Україна, щоб повністю закрити свої потреби? Що може пришвидшити цей процес? Бо ми ж знаємо, що Ірану десятки років знадобились на роботу над тими шахедами. Не потрібно нас порівнювати з тими компаніями, чим країнами, що порушують певні санкційні режими. Ми частина глобальної економіки, глобального світу, сучасного світу. І для того, щоб задовольнити попит наших оборонних потреб, насправді це неможливо. Моя суб'єктивна точка зору, що нам постійно буде потрібно наздоганяти ті темпи використання обладнання, що зараз знаходяться на лінії розмежування, на лінії фронту. Ми постійно все краще і краще починаємо використовувати це обладнання. І моє персональне бачення в тому, що ми обмежені не просто обладнанням фізичним, котре може знаходитися на фронті. Ми обмежені кількістю людей, що можуть їм оперувати. Моя персональна точка зору, що оперувати дроном, навіть самим маленьким, має абсолютно кожен військовий. Це як смартфон, це технології майбутнього. Воно дозволяє захищати власне життя і не піддавати себе безпеці. Тож дрони нам потрібні у кількості, що перевищують кількість військових, що в нас служать. І це десятки, сотні тисяч, я б говорив про мільйони дронів, котрі нам потрібно, щоб вони були для того, щоб мати розуміння того, що в певний момент ми можемо масово їх використовувати. Звучить фантастично, але в майбутньому, коли ми бачимо, що дрони є розхідним матеріалом, кожен збитий чи знешкоджений дрон – це є врятоване чиєсь життя.
І таку кількість дронів жодна країна світу нам поставити не може. Саме тому українські розробники в певних сегментах, наприклад, дрони для розвідки на дистанціях понад 10 кілометрів, вони вже дають фору в виробництві закордонним нашим партнерам. Вони більш пристосовані до швидкого масштабування, і ми зараз бачимо, як все більше і більше обладнання з'являється в руках наших військових. І насправді це лише початок. Пане Валерію, я вам дуже дякую. Хотілося б ще поговорити, але, на жаль, час закінчився. Дуже цікава бесіда. Нагадаю, це був Валерій Яковенко, співзасновник Drone.ua, експерт у сфері безпілотних технологій і робототехніки.